Надзвичайний стан у американському штаті Меріленд. Вуличні протести спалахнули після загибелі 25-річного темношкірого хлопця. Місцеві звинувачують поліцейських у тому, що забили молодика на смерть. Влада вже підрахувала за збитками погроми такі ж нищівні, як і минулорічні протести у Фергюсоні. Тоді тисячі людей також вийшли на вулиці після смертельних пострілів поліції у підлітках. Про спалений Балтимор Катерина Шипко. Важкий ранок після буремної ночі. Місто Балтимор оговтується від вуличної війни. Обурені хлопці проти поліції. Правоохоронцям закидають вбивство, свавілля та расизм. Майже добу у місті палають магазини, школи та місцева церква, гроші на яку збирали всією громадою. Ті, хто нищить рідне місто, вимагають більше прав. Це не війна, ми хочемо миру, але ви перші маєте дати нам цей мир. З дорогих магазинів молодики виносять колекційне вино. Поблизу люксового готелю б'ють автівки. Хай протестують та висловлюють свою думку, та чинити в місті цей безлад, половина цих людей тут навіть не живе. За ніч в Балтиморі арештовують 200 людей. 144 автомобілі та 15 будинків спалено вщент. 15 поліцейських закиданих камінням з травмами у шпиталях. Губернатор штату Меріленд вводить до міста 5 тисяч вояків Національної гвардії та оголошує надзвичайний стан. Мер міста звинувачує у всьому малі групи злодіїв. Це найтемніший день в історії міста. Я знаю, що весь світ дивиться на нас та не дам Балтимору зануритися у хаос. Більшості протестувальників немає і 21 року. Деяких батьків пізнають по телевізору та забирають з вулиці додому раніше, ніж це зробить поліція. Протести спалахнули після похорону 25-річного Фредді Грея. Темношкірого хлопця затримала поліція для перевірки документів. Після дня у відділку той впадає у кому. Вже у мертвого Фредді виявили розірваний хребет та поламані руки. Поховавши сина, мати закликає людей на вулиці схаменутися. Я хочу правосуддя для своєї дитини, проте не знищити міста. Лише заради Фредді це неправильно. У поліції визнають, що померлий просив про медичну допомогу, але так її і не отримав. Шістьох правоохоронців на час розслідування справи усунули від виконання обов'язків. Захисник родини задоволений. Ми живемо в цьому місті, і воно не ідеальне. Це як невдалий шлюб, проте ми не хочемо розлучення. Внутрішні стосунки Балтимор з'ясовує в ізоляції. Влада закрила всі залізничні та автобусні станції. 620 тисяч мешканців Балтимора зачинені у власних протестах за 60 кілометрів від Вашингтона. Допоки діє комендантська година, виходити на вулиці можна лише поліцейським та лікарям. Катерина Шипко, Спецкор 2+2.